До перемоги бігтимуть всі – військові, професійні спортсмени і навіть дорослі аматори разом з дітьми. Цей забіг не просто розвага, а життєво необхідний захід для наших штурмовиків з 3-ї бригади. Організатори Кубку Львів Ранкап мають амбітну та благородну мету – зібрати стільки коштів, щоб вистачило на величезний рій дронів. Збір буде на банку офіційно від представників 3-ї штурмової бригади. То будуть QR-коди для любителів. Це буде забіг за внесок, який буде переведений на 3-ю штурмову. І вхід для всіх бажаючих, які просто хочуть прийти подивитися, буде платний, сума символічна, 100 гривень. Так само буде направлено на 3-ю штурмову, на банку збору. Волонтери фонду «Підтримай 3-ю штурмову» в захваті від ідеї спортсменів. Кажуть, що брали участь вже в сотнях заходів, але благодійний забіг організовують вперше. І глядачів, і учасників буде багато, тож задонатити мають вагому суму, переконані у фонді. А від цього напряму залежить збереження життів наших хлопців на передовій. Для нас насправді це щось нове, саме з забігами і з легкою атлетикою ми раніше не працювали. Ми зазвичай працюємо в інших сферах, але це щось цікаве і спорт – це завжди добре. Тому що наші хлопці, хлопці з нашої бригади – це спортивні хлопці завжди, і тому для них це дуже добре. Цей захід направлений на те, щоб зібрати кошти для 3-ї окремої штурмової бригади, а саме на FPV-дрони. Тому що FPV-дрони – це розхідний матеріал, і нам дуже важливо мати їх якомога більше. Тому, якщо ми зможемо зібрати багато коштів, то так багато і купимо дронів. Аби привернути максимум уваги до кубку, організатори запросили відомих гостей – стендапера Степана Вікуброда, співака Івана Наві та ще багато зірок шоу-бізнесу та спорту. А також підготували цікаву та насичену програму самого забігу. Очікуємо загальну кількість 600-700 учасників. Це будуть різні категорії. Військові будуть бігти 1000 метрів, для дітей є 500 метрів, для любителів буде 5000, 3000 і 1000 метрів, а для спортсменів це в самому кінці буде 150, 300, 600 і 1000 метрів. Сам благодійний забіг відбудеться вже цієї суботи, 8 червня, на стадіоні «Скіф». І триватиме з 5:30 ранку аж до 6 вечора. Тож варто вже зараз планувати свій час так, щоб обов'язково побувати на кубку та задонатити на дрони для наших штурмовиків. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «Правда тут», Львів.